Так, давайте тоді фари вмикати. І... поїхали. Я виліз, а машина ні, і що ж тепер робити? Батьок завжди казав йому, ти не бери кредити. Часи змінили, синку мій, забудь мої уроки. Коли в приваті ти береш ніякої мороки. І ми дамо його всім, але як будем знати, що він для вас буде легким, не буде напрягати. Машину тільки кредит, машину тільки кредит, машину тільки кредит. І ідеально. Давайте ще раз.